Вітаю на черзі випуск програми «Місто в мережі». Демонструємо актуальні дописи та публікації з інтернет-простору. Копати, стріляти, знову копати. Так, на сторінці 28-ї бригади описують будні піхотинців. Це якщо коротко, більш розлого. Погодувати котів, які роблять вигляд, що вони тут командири. Поговорити про те, чи будуть листя на скалічених деревах, швидко сховатись в укриття від ворожої авіації. І знову копати, і стріляти. Життя триває, точиться війна. Йдеться у повідомленні. І декілька фото. Як збільшити кількість слухачів на концерті Кобзона, розповідають мінометники 28-ї бригади. І ось Кобзон. Скрегіт металу та автоматна черга. Лицарі зимового походу показують, як проводять свої тренування. FPV-дронів, 5 квадрокоптерів «Мавік» та ще один «Старлінк» і броньоване авто отримали бійці 28-ї за донати українців. Всі ці речі придбав фонд Сергія Притули. Ваші гроші перетворюються на пекло та смерть для ворога, сказано на сторінці бригади. –
23 березня виповнилося 2 роки з дня створення 126-ї окремої бригади територіальної оборони міста Одеса. Туди увійшли добровольці з усієї Одещини. Військовослужбовці нашої бригади звільняли Миколаївщину та Херсонщину, брали участь у боях за села та містечка, звільняли Херсон. Ми невпинно йдемо вперед до звільнення усієї території нашої України. Ми пам'ятаємо кожного побратима та посестру, які віддали життя за наше право бути вільними людьми, написали на сторінці бригади. Від редакції Южинського телебачення дякуємо всім нашим захисникам і захисницям за щоденні подвиги та схиляємо голови в пам'ять про загиблих. Сьогодні Росія розпочала вторгнення в Україну. Путін розпочав війну з Україною, з усім демократичним світом. Він хоче знищити мою державу, він хоче знищити нашу державу, усе те, що ми будували, заради чого живемо. Звертаюсь до всіх українців, в першу чергу, до українських військових, які вже прийняли на себе перший удар ворога і дають гідну відсіч. Ми знаємо всю силу Збройних сил України. Ви мужні, ви не зламані, бо ви українці. Звертаюся до кожного українця, який зараз перебуває на нашій землі. Не піддаємося паніці, робимо все, що потрібно для підтримки Збройних сил України. У 126-й бригаді тероборони ініціювали відкриття меморіальних дошок полеглим побратимам. В нашому місті пам'ятне місце відкрили на честь Олексія Мальченка в другій школі, де він навчався. Він загинув 22 червня 2023 року. А в Чорноморську згадували про Дмитра Попова. В селі Пишотравневе Миколаївської області вшанували пам'ять лейтенанта Трибуса Андрія. Вічна пам'ять та слава героям!
Терміново потрібні гроші на матеріали для маскувальних сіток. Про це повідомляє керівниця волонтерського пункту Соловейки Олена Ящук. Вона написала: «Прийшла весна, тому замовлень на сітки стає критично багато і зростає щогодини. Наразі в замовленні більш ніж 40 сіток, великих по метражу. Матеріали вже закінчилися, тому дуже прошу підтримати нас донатом на тканину. Ми вже оформили замовлення, але оплатити не маємо чим. Сподіваємося на вашу підтримку. Сума замовлення становить 17 тисяч гривень. Це лише 5 рулонів. Номер картки 5168 7451 48 89 65 71. Поїздка в будинок-інтернат. В штабі «Незламні» розповідають, що вчергове побували у Красносільському закладі. Спочатку зібрали донати в сумі 14 тисяч гривень. На сторінці звітують. Провели інтернет, встановили роутер, зняли старий телевізор та встановили новий, підключили ТВ-приставку. Все налаштували та проплатили пакет телебачення на 3 місяці. Приміщення, де стоїть телевізор, великої площі, тому для збільшення звуку встановлено саундбар. Поруч з їдальнею, де встановлено телевізор, знаходиться бібліотека, і тепер вона також із зоною Wi-Fi, написано в пості. Таким був випуск цього разу. Бережіть себе. До зустрічі.